Очень большую плантацию конопли уничтожили одесские правоохранители совместно с сотрудниками СБУ. Внушительный урожай находился в Измаильском районе. Он был хорошо замаскирован в зарослях камыша. Уже задержан один подозреваемый. Еще трех человек в ближайшее время ждет общения с правоохранителями. Делянка находилась на відстані 22 км от найближчого населеного пункта в Измаильском районе. Плантація, яку до того ж ретельно маскували, вона знаходилась саме в камишах, сягала шириною 10 метрів та завдовжки 174 метри. Мабуть, наркопасівники, будемо так і назвати, розраховували, що в даних заростях її ніхто не знайде, але правоохоронці зруйнували плани. В ході розшукових заходів був затриманий один з підозрюваних.